Катамаран на електродвигуні, який отримує енергію від сонячних батарей, винахід 4 співвласників фірми річкових трамвайчиків, які вирішили максимально скоротити витрати на паливо та вартість регулярних пасажирських перевезень. Сьогодні такий транспорт не має аналогів в Україні, говорить Андрій Могильда. Це прототип. Ми спробували, і в нас таке вийшло. Я гадаю, що вийшло не хуже. Не гірше, ніж світові зразки, тому що ми спілкувалися і з Німеччиною, з спеціалістами, і з Голландією. Ми бажали їх, щоб вони зі своєю технікою зайшли до нашого міста, але у силу будь-яких обставин вони цього не зробили, тому ми пішли своїм шляхом і зробили такий трамвайчик. Довжина катера складає 10 метрів, корисна вага – 3 тонни. Потужність двигуна складає 15 кВт. 47 гнучких сонячних панелей потужністю 110 Вт кожна забезпечують трамвайчик енергією. Розташовані панелі на даху та по бокам катамарану. Чоловіки говорять, кожну частину під конструкцію судна перепаювали взимку. Ми взяли саме батареї від автомобіля Тесла, перепакували. Тому що вони там розташовані лежачі, нас це не влаштовувало. Тому ми зробили інакше. Перепакували їх шарами, розділили по різним блокам. Це для зручності і для того, щоб ми могли їх встановити. Максимальна швидкість катеру – 14 км на годину. Але, за словами співвласника фірми річкових трамвайчиків Олександра Федорова, це зайва витрата енергії. Пасажирів вони перевозять зі швидкістю 8-9 км на годину. За таких умов судно може бути на ходу близько 18-19 годин. Запас ходу на сонці – 5 годин, а без – 3. Звісно, чим швидше скорість, тим менше. Все залежить від того, з якою швидкістю йдеш. Чим більша швидкість, тим менше часу він може провести на ходу. Чим менша швидкість, тим більше втрат. Вода весь час дає опір. За нашими дослідженнями, найдовший хід такий, нормальний хід, при якому можна йти, це 18 годин. Річковий катер заряджається і від електромережі. В місті є 3 точки, де надали можливість підключатися судну. В залежності від напруги, для повноцінного заряду треба 8-12 годин. В планах у розробників вдосконалювати свій виріб, зареєструвати і почати виробництво саме в місті корабелів. Тетяна Макушева, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.